Всім привіт! Велкам на курс тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха, ми на курсі з баз даних, з SQL, і сьогодні ми вивчаємо селекти, запити. Перед тим, як почати вивчати селекти, я обіцяла вам створити невелику базу даних, з якою ми будемо працювати протягом наступних відео. Тому давайте швиденько її створимо, і весь код, який я зараз напишу, до нього у вас буде доступ. Я скину файл, якимось чином в описі під відео ви його знайдете. Я хочу створити систему готелів, тому я створюю базу даних Hotels. Створена. Тепер я хочу створити в ній таблиці. Для цього я пишу useHotelsDB. Починаю створення таблиці. Для початку в нас буде таблиця з містами. Вона містить ID міста, назву міста. Запустимо цю команду, щоб створити таблицю з містами. Оновлюю schemas, в мене створюється HotelsDB. Я дивлюся, що в таблицях є cities. Створюю другу таблицю, яка називається готелі. У готелю буде трошки більше полів, тому що це наша основна таблиця. Я створю також поле кількість зірок та дату створення готелю. Також таблиця готелі буде мати посилання на місто, в якому готель знаходиться. Тому назву його City ID. Це зовнішній ключ. Він посилається на таблицю Cities. City ID. Пробую запустити цю команду. В мене є помилка, але я не можу зрозуміти, яка. В мене двічі була помилка, але це тому, що в MySQL та Microsoft SQL трошки відрізняється опис foreign key. В MySQL, в якому ми зараз працюємо, перед тим, як описати foreign key, мені треба просто створити ту зміну, яка буде в мене foreign key. Тобто я спочатку створюю city ID типу int, після того я через кому пишу таке речення, що в мене є вторинний ключ, city ID, ось цей, беру його в дужки, який наслідується, який посилається на таблицю cities, city ID. Запускаю цей код, і він проходить. Отже, в мене вже є дві таблиці, далі я створюю таблицю, яка займається кімнатами в готелі. У кімнати буде comfort level та посилання на готель, до якого ця кімната належить. Пробуємо запустити даний код. Це пройшло успішно. Тепер створюємо клієнтів. У кожного готелю має бути база клієнтів, і ці клієнти поки що ні від чого не залежать. У клієнтів є client ID, ім'я та номер телефону. І тепер створюємо останню таблицю, яка буде зв'язувати клієнтів та кімнати. Що зв'язує клієнтів та кімнати? Їх замовлення. Тому створюю таблицю orders. В цій таблиці буде аж два foreign key. Перший буде посилати client ID на ID клієнта з таблиці clients, а другий буде посилати room ID на ID кімнати з таблиці rooms. Запускаю цю команду. Вона падає. Через те, що я поставила кому в кінці. Видаляю цю кому і зараз все пройде. Все пройшло. Отже, в нас створилося 5 таблиць, які тепер ми можемо заповняти. Давайте сформуємо схему із цих таблиць, для того, щоб подивитися, як вони виглядають візуально. Для цього я натискаю на Database, на Reverse Engineer, обираю підключення, за яким я зараз працюю, Попелюха Connection, рухаємося далі, обираю базу даних, для якої я хотіла би інформацію, і натискаю Next, формується діаграма моєї бази даних. Давайте на неї дивитися. В мене є 5 таблиць, дивимося на їх зв'язки. Отже, в мене є клієнти, до клієнтів прив'язані замовлення, тому що клієнт робить замовлення. Також до замовлень прив'язані кімнати, тому що клієнт замовляє кімнату, це логічно. Кімната належить готелю, тому знаходиться тут, а готель належить місту. Відповідно, в містах є готелі, в готелях є кімнати, кімнати та клієнти формують замовлення. Давайте починати працювати з цією базою, для цього її треба заповнити. Щоб заповнити, давайте робити це швидко за допомогою миші, а не за допомогою команд, я обираю Select Top і починаю по тому порядку, в якому я створювала таблиці. Це важливо, тому що в нас є зовнішні ключі. І якщо я почну зі створення ордерів, а в мене немає жодного клієнта і жодної кімнати, то я отримую помилку. Давайте я вам для наглядності це покажу. Значить, в мене є ордери, я хочу заповнити, наприклад, 1-1-1, зберегти це діло, і в мене буде помилка. There was an error, тому що в мене ще не існує ні клієнта з ID 1, ні кімнати з ID 1. Тому з ордерами ми поки що закриваємо і починаємо працювати із cities, тому що cities була нашою першою таблицею. В мене ще жодного міста. Давайте створювати міста.
Отже, я заповнила щойно Cities 24 областями, обласними центрами України, тому я натискаю Apply. Даю вам челендж також це зробити, пригадати всі міста. В мене дійсно заповнені всі 24 області. В них різні айдішники, вони не підходять під дійсну інформацію, але вони є. Рухаємося далі, тепер заповнимо готелі. Я не буду заповняти 24 готелі, їх буде сильно менше, але давайте почнемо. Створила готелі з рандомними назвами, зберігаю їх, і вони всі збереглися. Окей, з готелями проблем немає. Тепер створюємо кімнати в готелях. Пам'ятаємо, що в нас є тільки 7 готелів, відповідно, при створенні кімнат ми можемо користуватися тільки цифрами до 7 в Hotel ID. Отже, в мене будуть готелі від 1 до 6 в рандомній кількості, і рівень кімнат в мене буде люкс, нормал та чіп. Створюємо таку інформацію. Окей, вона створена успішно. Рухаємося далі, тепер давайте створимо пару клієнтів. Окей, я настворювала клієнтів, зберігаю цю інформацію. Готово. Тепер лишилися тільки замовлення. Тут все просто. Дивимося, скільки в нас клієнтів, їх 8, і дивимося, скільки в нас кімнат. Кімнат 17. І тепер просто пов'язуємо кімнати з клієнтами. Запускаю цю команду. Ми заповнили базу даних. Тепер ми можемо працювати з нею та селектити з неї інформацію. Отже, для того, щоб ці селекти були в окремому файлі від створення бази даних, з яким я маю з вами ділитися, я натискаю тут для того, щоб відкрити нову вкладку для команд. Почнемо із елементарного селекту. Його ви вже знаєте. Я пишу select все from і назву таблиці, яка мене цікавить. Наприклад, будемо працювати з клієнтами. From clients. Виділяю, запускаю і мені показує всю інформацію про клієнтів. Якщо ж я хочу не всю інформацію, а тільки name та номер телефону, і мені не потрібне ID, тоді я буду писати так. Select client name, client number від таблиці clients. І запускаю цю команду. І мені показує все без ID-шників, тобто імена та номери телефонів клієнтів. Я можу показувати тут будь-яку інформацію. Можу тільки client name, client number можу забрати. Можу тільки client number і забрати client name. Але мені потрібно хоча б ці дві колонки, тому будемо працювати з ними. Що якщо я хочу не всю інформацію? Мене не цікавить інформація про всіх клієнтів. Я хочу інформацію тільки про Марію. Тоді я маю написати невелике обмеження. Воно називається where. Where говорить нам про те, що я хочу не все, а я хочу уточнити свій пошук. Я хочу тільки тих, у кого ім'я Марія. Where name, client name дорівнює. Строка завжди буде в лапках, в одинарних або подвійних, байдуже. І пишу Марія. Запускаємо цей запит. Мені показало тільки Марію. Якщо я хочу не тільки Марію, а тільки, наприклад, людей, у яких ім'я починається на М. Давайте подивимося спочатку на всіх. У нас на М починається аж 3 клієнта. Давайте тих, у кого ім'я починається на М. Для цього є спеціальна команда. Замість дорівнює ми пишемо слово like. З англійською воно перекладається як типу, де ім'я типу таке. Далі я відкриваю одинарні лапки для того, щоб вписати сюди строку. Пишу букву М, з якої починається моє бажане ім'я, і далі в мене знак відсоток. Відсоток показує будь-яку кількість символів, яка буде після букви М. Давайте спробуємо. Пробуємо, і мені показує всіх, у кого ім'я починається на М. Що якщо я хочу, щоб ім'я закінчилось на якусь літеру? Тоді буде та сама команда, я її копіюю і вставляю, але літера буде в кінці, після відсотку. Тобто будь-яка кількість символів і закінчується на літеру А. Запускаємо це діло. І бачимо всіх, у кого ім'я закінчується на літеру А. Окей, скажете ви, що якщо я хочу, щоб щось всередині було? Давайте подивимося, що в нас є спільного всередині у декількох імен. Наприклад, дві букви І. Дві букви І є в багатьох іменах. Я вставляю цей запит і говорю, що я хочу будь-яку кількість символів всередині, щоб було дві літери І, і ще будь-яку кількість символів в кінці. Це покаже мені всі запити з іменами, у яких ім'я містить дві літери І.
Тобто нам байдуже, що на початку, що в кінці, але всередині повинні бути дві літери «і». Такий самий приклад можу показати, наприклад, коли ім'я містить літеру «а», але літеру «а» містить майже всі імена. Крім Сергія. Бачите, в мене є доволі багато імен. Або літеру «е». Тоді в мене буде інший набір імен. Добре, з оператором «Верс клієнт неймом» ми погралися. Тепер давайте спробуємо з номером. Номер в нас число, це не строка. Відповідно, ми можемо спробувати зробити щось таке, але я сумніваюся, що воно спрацює. Давайте спробуємо. Client number містить, наприклад, 3, 8 і будь-яку кількість символів. Я не знаю, чи воно спрацює, тому що це не строка, а число. Ні, воно спрацювало. А якщо б я хотіла, щоб мій номер телефону містив тільки 0,50? Значить, будь-яку кількість символів, 0,50, будь-яку кількість символів. Виділяємо цей запит. Так, він спрацював. Окей, але це все-таки робота з числами. Тому я хочу попрацювати трошечки з числами. Значить, я вибираю, наприклад, ім'я клієнта та номер клієнта, де номер клієнта буде більше одиниці. Більше одиниці в нас всі номера, тому що всі ці числа являються більше одиниці. А якщо я хочу вибрати всі номера, які більше, ніж 381, ніж таке число, таких номерів в нас не буде, тому що всі вони менше цього числа. Чому у мене помилка? Значить, 381. Ага, тут ще дві цифри. Отак. Тепер таких номерів в нас не буде. Не буде. А якщо менше такого числа, не виділила, виділяю, то мені покаже всі номери. Відповідно, якщо я хочу в проміжку між якимись, то я також це можу зробити. Як це робиться? В цих select-командах є слова end. End. Я хочу всі номери телефону, в яких номер менше, ніж 380.99. Ніж таке число, та клієнт номер більше, ніж, наприклад, одиниця. Давайте виконаємо цю команду. Мені покаже всі номери, які менше, ніж 380.99.00.00.00. А якщо я хочу, щоб цей номер був більше, ніж 380.50, то, тобто в нас відкинуться, давайте, 55, тобто у нас відкинуться 50-ки, а далі мені не важливо, то я можу це зробити, і я отримую трошки менше номерів. Тобто з числами ми можемо так працювати, більше-менше. І також ми можемо додати слово end, ключове слово end, яке означає і. Ще є ключове слово or. Or означає або. Напишу тут or і скажу, що я хочу, наприклад, номери телефону, які дорівнюють або такій штуці, або дорівнюють такій штуці. І інших мені не потрібно. Запускаю цей запит, і мені показує або таке. Тобто і те мені показало. Ми можемо використовувати OR із знаками більше і менше, просто мені впадло думати. Якщо я хочу, щоб щось не дорівнювало якомусь числу, тоді замість знака «дорівнює» я маю написати дуже дивний знак. Знак це виглядає так – менше-більше, тобто не дорівнює. Запускаємо, і мені показує всі клієнти, в яких номер телефону не цей. Менше-більше. Окей, зі знаками ми також розібралися. Є ще деякі цікаві команди, але, в принципі, вам їх знати не потрібно, тому що вони будуть трошки складніші. Якщо хочете, то я залишу посилання внизу, в якому буде цілий безкоштовний урок по базах даних англійською, в якому будуть розписані всі запити, які ви можете зробити. А у нас на сьогодні все. Я дякую вам за увагу. На наступному уроці ми навчимося ще більш детально працювати з цими селектами. І всі три наступних урока, в принципі, в нас будуть розширені по селектах. На цьому все. Якщо у вас залишились якісь питання в коментарях, то не соромтесь задавати їх. Буду дуже вдячна за вашу вподобайку, за підписку та за те, що покличете друзів на мій канал. До зустрічі в наступному відео.